Ісус навчає мудрості цією винятковою зустрічю з матір'ю під час хресної дороги. Зазвичай, згадуючи про зустріч Ісуса з матір'ю під час хресної дороги, ми думаємо про те з четвертого стояння або про зустріч під Христом. Але було ще одне. Мертве Ісусове тіло віддали в руки матері. Тіло Ісуса в найкращих людських руках. Ісусе, Ти колись проникливо говорив, що Сина Людського видадуть в руки людей. Тебе видали в руки мучителів, Тебе видали в руки матері. Ти і досі видаєш себе в руки людей у тисячах храмів. Господи Ісусе, дай нам мудре серце, що знає, якими руками можна Тебе взяти, адже Ти виданий у наші руки, у мої руки. У світло праве.